Вночі ворожі міномети, вдень снайпери і безпілотники. Позиційна війна триває. Угода століття. Трамп презентує план врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту. Китайського вірусу в Україні немає, але шириться грип. У кількох областях закрили школи та садочки. Про ці та інші новини розкажемо далі. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про підвищення загрози поширення коронавірусу в світі. В Китаї кількість загиблих від інфекції зросла до 106. Загалом офіційно заражених в країні нині 4100 осіб. І лише за минулу добу зафіксували ще понад 1000 випадків недуги. Щоб обмежити розповсюдження епідемії, в Піднебесній заблокували в'їзд до кількох міст та запровадили заборону на торгівлю дичиною. Напередодні перше захворювання коронавірусом зареєстрували в Німеччині. В Чехії з підозрою на зараження ушпиталили 3 осіб. В Україні китайського коронавірусу немає, але грип та ГРВІ ширяться. На карантин закрили навчальні заклади у 8 областях. Зокрема, в Сєвєродонецьку на Луганщині та в Олександрії на Кіровоградщині припинили роботу всі школи та садочки. В Черкасах карантин запроваджують від завтра до 9 лютого. В Одесі за тиждень число хворих на грип підвищилося майже на третину. Там теж вирішили на 2 тижні відпустити дітей на вимушені канікули. На Волині скасували навчання в 7 навчальних закладах, на Сумщині – у 15, на Вінниччині – в 13. Також закриті окремі школи на Рівненщині, Запоріжжі та Житомирщині. На сході попередньої доби бойовики 10 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Окупанти атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися оборонці Пісків, Новотроїцького та Лебединського. Неспокійно було і біля Богданівки. В районі розведення сил там супротивник накривав із гранатометів. Утрат серед українських військових немає. Руслан Сміщук побував на опорних пунктах бійців біля Авдіївки. Це передові позиції під Авдіївкою, частина так званої промки. Стріляють тут постійно. По цій тропинці я йду. З цього фронту, виходить, було 3 вистріли по стінці. Один пролетів возле мене, виходить. Навкруги лабіринти з побитих хат, окопів та укріплень. Але з кожним новим днем оборони будівель тут дедалі менше. Беруть угол стінки, якби угол найпрочніша частина здання, і стріляють постійно по углу здання і нарушають якби, конструктив. Причому слабое місце – це потім буде стіна, по которой можно взять даже с РПГ попасть, и вся как бы, конструкция упадет. У день на цих позиціях порівняно тихо. Небезпечніше стає вночі. Є рух. Начинають світити фонариками, таке, як вроде провоцирують чи що. Посвітили, відкрили вогонь, і вони одразу. І тим більше роблять... Снайпера под пулеметом. Ночное время начинает прострелку делать с ПБС и потихоньку разбирать здание. Как бы в режим тишины, тихо стреляет, плюс у них оптика тоже есть уже ночного, потому что мы в видеокамеры там также там наблюдали, оно засветы лазерные, вот это как бы подсветки. И потом дневное время они поднимают беспилотник высоко, смотрят на наши позиции. Тут точиться класична позиційна війна. Ніхто не йде в наступ, користуючись нагодою, ворог зміцнює свою оборону. В цілому обстановка, скажімо так, спокійна, контрольована. В основному всі зусилля у них йдуть зараз на втору лінію, вдалекі там ми там бачимо, в принципі. От, там проводяться у них активно дуже, опять же, вблизі, скажімо так, населених пунктів, Каштанова, Сіновата, то есть там видно, вони вторую лінію укріпляють. З боку ворога армійці фіксують гуркіт важкої бронетехніки. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін, Олег Зубів. Новини, телеканал Інтер. Бойовики заважають ОБСЄ моніторити район, де триває розведення сил. Про це повідомляють у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню. У їхньому звіті йдеться, 25 та 26 січня біля Петрівського незаконні збройні формування заборонили проїзд патрулю місії у напрямку району розведення сил. Обмеження фіксували і протягом попереднього тижня. У СЦКК вважають, окупанти намагаються приховати свою активність на відповідних територіях, що порушує мінські домовленості.
Роман Труба оскаржив указ президента про звільнення його з посади директора Державного бюро розслідувань. Позов подав до Верховного суду України, про це написав у соцмережах. Свою відставку назвав політичним рішенням. Нагадаю, на початку грудня Верховна Рада ухвалила закон про перезапуск ДБР. Документ передбачав звільнення голови відомства Романа Труби. Перед Новим роком Володимир Зеленський призначив на цю посаду нардепа Ірину Венедіктову. Генпрокурор Руслан Рябошапка повернув попередню групу прокурорів у справі Майдану. Відповідну постанову він підписав напередодні, повідомили на сторінці адвокатської дорадчої групи у Фейсбуці. Йдеться про Олексія Донського, Ігоря Земського та Яніса Симонова. Нагадаю, представників державного обвинувачення замінили у грудні просто під час судового засідання. Нові прокурори сприяли звільненню підозрюваних у цій справі колишніх беркутівців для їхнього подальшого обміну. Рада Асоціації Україна-ЄС відбудеться сьогодні у Брюсселі. Це буде перше засідання за участю нового українського уряду. До Бельгії вирушила вітчизняна делегація на чолі з прем'єром. Європейців теж представлятимуть нові обличчя, адже з грудня склад Єврокомісії змінився. Сторони обговорюють ситуацію в Криму та на Донбасі, а ще стан двосторонньої торгівлі і впровадження угоди про асоціацію. Суперечлива судова реформа у Польщі і виступ президента Грузії. Такий порядок денний запланований сьогодні у Страсбурзі. Там триває зимова сесія ПАРЄ. Напередодні був перший день її роботи. Як він минув для української делегації, розкаже Ірина Іванова. У новий сесійний рік з новим президентом. Пунктом першим у порядку денному, без інтриг і сюрпризів, на наступні два роки за простим процедурним рішенням асамблея обрала своїм головою представника Бельгії, 60-річного Генріка Даймса. Шановні колеги, ці два роки ми співпрацюватимемо з вами, щоб досягти результату, щоб відстоювати цінності ПАРЄ. Чого чекати для України від нового президента, сказати поки що складно. Даймс, як і його попередники, виступає за діалог. І щоб позиція Києва таки дійшла до нового президента, повноцінно стала до роботи українська делегація. Це вперше представники новообраного парламенту відстоюють інтереси України в ПАРЄ. Своє хрещення оновлена делегація проходить вогнем. У перший же день домоглася оскарження повноважень російської делегації. Проти участі представників РФ виступили Литва та Латвія. Через дії Росії в Україні та через присутність у складі делегації депутатів, обраних, зокрема, жителями окупованого Криму. Росіяни після торішнього скасування санкцій почуваються досить упевнено в ПАРЄ. Виконувати рішення асамблеї, ухвалені через анексію Криму та бойові дії на Донбасі, не планують. Мовляв, ці документи ухвалювали без їхньої участі. Правила такові, що відсутність в залі голосування не освобождає від відповідальності. Ви це знаєте, ну і ми це знаємо. Ну, а якщо Росія говорить, що це її не касається, значить Росія в черговий раз щось не виконує. Про порушення з боку Росії говорили і на неофіційному заході. Круглий стіл про ситуацію в окупованому Криму організував депутат з Литви Еммануеліс Зінгеріс. У Кремля вимагають дотримуватися прав людини на півострові. Протистояння триватиме і завтра. Асамблея розглядатиме додатковий санкційний механізм, який стосуватиметься країн-порушниць, зокрема і Росії. І поки що він виглядає малореалістично для виконання. Там настільки жорсткі процедури прописані, які майже неможливо виконати. Тому наше завдання – зм'якшити його, зробити більш реалістичним. Упродовж тижня депутати також розглядатимуть ситуацію з дотриманням прав людини в Туреччині, Лівії, функціонування демократичних інститутів у Польщі, питання загрози свободі слова та безпеки журналістів у Європі. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини. Телеканал «Інтер». У Болгарії суд заарештував підозрюваного у причетності до нападу на Катерину Гандзюк. Олексію Москаленку-Левіну обрали запобіжний захід 40 діб за ґратами. Про це повідомив Офіс Генпрокурора України. Слідчі вважають затриманого організатором злочину. Документи на екстрадицію українські правоохоронці вже передали болгарським силовикам. Нагадаю, радниця міського голови Херсона і громадська активістка Катерина Гандзюк померла в лікарні у листопаді 2018 року після того, як її облили сірчаною кислотою.
У Дніпрі приватних детективів викрили на прослуховування абонентів мобільного зв'язку. За допомогою спеціальної програми вони отримували повний доступ до смартфонів потрібних людей. Удома та в офісах затриманих працівники СБУ виявили шпигунське обладнання. Виявлене СБУ шпигунське обладнання дозволяє записувати та прослуховувати телефонні розмови, отримувати несанкціонований доступ до інформації, що зберігається в терміналі мобільного зв'язку, а також контролювати електронне листування у популярних месенджерах. Спостереження за кожним клієнтом було оцінено у 3 тисячі доларів США. В одному із запорізьких супермаркетів охоронець відстрілював горобців із пневматичної зброї. Такі дії обурили покупців. Якою ж була реакція керівництва закладу, дивімося далі. Світини чоловіка з пневматичною рушницею облетіли сторінки запорізьких користувачів інтернету. Охоронець супермаркету незадовго до його закриття полює на птахів у крамниці. Такі дії неабияк обурили людей. Ні, не так повинно бути. Як-то по-другому. Причини таких дій охоронця спробували дізнатися в супермаркеті. Там кого-то позвали? Так? Хто стріляв? Без поняття. А, вже зайшли, знімають. Да. Поки намагаємося порахувати птахів, які літають у торговельному залі, з'являється керівництво. Наразі ніяких коментарів, вибачайте. До побачення. Та вже за кілька хвилин жінка повертається. Я ще раз перепрошую вашої уваги. На даний момент стосовно інциденту по відстрілу горобців проводиться службове розбирательство. Ну, це наші внутрішні справи. Я думаю, що будемо вирішувати, буде керівництво вирішувати, що буде загрожувати охоронцям. Керівництво запевняє, їм прикро за вчинок співробітника. Утім, як планують витурити птахів із магазину, не пояснили. А наша група помітила на полицях невідому речовину в пластикових ємностях. Ні, це не отрута і не корм для горобців. Ми, звісно ж, не прикормлюємо їх в магазині. У головному управлінні Держпродспоживслужби в Запорізькій області наголосили, птахи в крамницях – це небезпечно. Вони можуть розносити інфекції. Кажуть, їх треба відловлювати спецзасобами. Травити і відстрілювати птахів категорично заборонено в таких закладах. А тим більше, що це супермаркет. Це стосується не тільки птиці. Якщо це йде відстріл, то ви самі розумієте, що можуть бути і рикошети, і таке інше. І, тобто, і може становити загрозу для життя і здоров'я людини. За такі дії, кажуть у відомстві, до відповідальності можна притягти не тільки стрільця, а й керівництво закладу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Мирний план щодо врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту у ці хвилини представляє у Вашингтоні президент США Дональд Трамп. Документ, який вже охрестили угодою століття, розробив зять глави Білого дому Джаред Кушнер. За інсайдерською інформацією медіа, план передбачає запровадження ізраїльського контролю над всією територією Єрусалима, а також низки районів на західному березі річки Йордан. Напередодні в Палестині закликали послів арабських країн бойкотувати церемонію презентації плану Трампа. Літак, який напередодні розбився в Афганістані, був американським. Це офіційно підтвердили в Пентагоні. Причини трошки з'ясовують. Одразу після катастрофи ЗМІ повідомляли, лайнер був пасажирським. Згодом з'явилася інформація, що це військовий борт. Тоді Талібан заявив, в облавок поцілили їхні бойовики. Утім, в американському оборонному відомстві версію ворожого обстрілу відкинули. Велика Британія відкриває кордони для іноземних науковців. Уже за місяць запрацює нова візова схема для залучення дослідників з інших країн. Кого чекають та чому Лондон переглянув імміграційні правила, розповість Світлана Чернецька. Велика Британія завжди робила ставку на науку. Ця країна дала світові перший антибіотик, перший телефон та перше метро. І саме тут свої теорії розробляли легендарні Ісаак Ньютон та Чарльз Дарвін. І, очевидно, втрачати пальму першості Лондон не збирається. Пітер Радкліф – той, кого називають науковим світилом. Він став черговим британцем, який у жовтні отримав Нобелівську премію з медицини за відкриття, яке допоможе в боротьбі з раком. Отримання Нобеля – це найбільша нагорода в житті науковця.
Понад сотні британців в історії отримали нобелівські статуетки. Більше премій лише у американців. Але майбутнє науки в країні опинилося під загрозою через Брекзит. Адже розрив відносин із Євросоюзом означає втрату не лише європейських грантів, але й європейських колег. Якщо Велика Британія хоче бути успішною окремо від ЄС, це можливо за умови, що країна буде просунутою, інновативною та зосередженою на знаннях. Якщо ми не вкладатимемо гроші в науку і не шукатимемо таланти, можемо сильно відстати. Дуже багато часу треба, щоб відновити наукову галузь, адже науковці покидають країну, а щоб вивчити нових, треба десятки років. Стурбованих науковців уряд почув і постановив відкрити кордони для найталановитіших іноземців. Тобто тепер не буде жодних обмежень на кількість науковців, які хочуть працювати в Сполученому Королівстві. Раніше за цією візою в країну допускали лише 2000 людей на рік. Вам буде приємно почути, мої друзі, що у нас міняється важлива річ – наша імміграційна система. Знаю, що раніше вона викликала багато запитань, але зміни настають і наша система стає більш справедливою. Справедливою та рівною для всіх. Для нас будуть важливі люди, а не їх паспорти. Таким чином ми залучимо найталановитіших людей з усього світу, де б вони не були. Звісно, з відкритими обіймами прийматимуть не всіх охочих. Але головна відмінність, що візами більше не займатимуться міграційні службовці гоум-офісу. Рішення ухвалюватимуть у агенції із досліджень та інновацій, відповідно до вакансій. І заяви розглядатимуть у пришвидшеному темпі. Це стане реальністю вже з 20 лютого. І українські науковці на рівні з іншими національностями зможуть змагатися за роботу у Сполученому Королівстві. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Майже 500 нелегалів урятували в Середземному морі протягом останніх кількох днів. Мігранти з Африки та Близького Сходу намагалися дістатися Європи. Серед шукачів притулку – 10 вагітних жінок і майже сотня неповнолітніх, що подорожували самі. Водночас гуманітарні організації заявляють про зменшення потоку біженців до ЄС. Торік до Європи потрапило на 120 тисяч мігрантів менше, ніж у попередні роки. Французька поліція знову взялася виселяти біженців із незаконного наметового містечка на півночі Парижа. Для цього туди направили важку техніку. Після закриття величезного міграційного табору в Кале 3 роки тому, чимало шукачів притулку потяглися до столиці. Їхні нелегальні кемпінги вже неодноразово зносили, але за кілька місяців вони з'являються в інших районах. Лише впродовж листопада з таборів у Парижі виселили близько 2000 людей. Розумні вулики. У Тунісі розробили прилад, який цілодобово стежить за життям бджолиної родини. З його допомогою сподіваються вберегти комах-медоносів від зникнення. Чому це важливо, розкаже Анна Філь. Бджіл на планеті стає дедалі менше. Про це екологи говорять уже не перший рік. Найбільші вороги медоносів – хімікати, якими обробляють поля, а ще зміни клімату. Я починала з 15 вуликів. Тепер їх у мене вже в рази більше. Але проблем чимало. Часто вулики просто крадуть. Та найгірше – це коливання температури і вологості повітря. Через зміну звичних для комах умов цілий рій міг просто вимерти. У Тунісі рятувати комах взялися з допомогою технологій. Місцева компанія розробила прилад SmartBee, у перекладі «розумна бджілка». Він обладнаний сенсорами, які вимірюють температуру та вологість повітря у вулику, стежать за поведінкою і навіть аналізують гудіння бджіл. Якщо є відхилення від норми, про це відразу дізнається пасічник. Ми прагнули створити прилад, який би допоміг бджолярам працювати ефективніше і уникати загибелі комах. Наша розробка дозволяє виявляти перші ознаки проблем. Датчик встановлюють усередині вулика. Він постійно повідомляє власникові про умови в стільниках. Сповіщення надходять на мобільний телефон. Змайструвати такий девайс інженер вирішив після гіркого досвіду. Кілька років тому на пасіці в його батька загинули майже всі бджоли через аномальну спеку. Вчасно скоригувати температуру у вуликах не змогли. Зміна клімату – одна з найнагальніших проблем. Вона стосується і самих комах, і рослин, нектаром і пилком, яких вони харчуються. За даними ООН, 3/4 рослин, які людина вживає в їжу, запилюють бджоли. Тому від цього виду залежить і виживання людського роду. За словами розробників, нині пасічники працюють практично так само, як і 100 років тому. А їхній прилад допоможе оптимізувати роботу.
На щастя, новітні технології дозволяють нам збирати більше інформації про зміну кліматичних умов. Завдяки таким даним можна зробити пасіку продуктивнішою і навіть прибутковішою. Свій винахід туніські інженери вже продають в інших близькосхідних країнах, зокрема в Лівії та Омані. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Фестиваль зимової риболовлі стартував у Південній Кореї. Його щороку влаштовують у провінції Хвачхон. Усі охочі тут можуть наловити форель у традиційний спосіб – в ополонці. А для відчайдухів є екстремальніша розвага – полювання на рибу голіруч. За словами організаторів, нині і учасників, і глядачів зібралося 85 тисяч. Та не всі підтримують ідею свята. Зоозахисники критикують фестиваль, називають його жорстоким і антигуманним. Цей фестиваль – один з найбільших у світі. Щороку приїжджаю сюди з родиною, усім дуже подобається. І ось я вже впіймав 10 рибин. Усю рибу виловлюють заздалегідь і привозять на фестиваль. Потім її цілий тиждень не годують, щоб краще клювала. До того ж тут чимало дітей. Вони теж ловлять рибу, кидають її, буцають ногами. Це дуже жорстоко. Рідкісний космічний феномен зафіксували науковці Японського університету Ібаракі. Їм вдалося зазнімкувати сплеск однієї із зірок Чумацького шляху. За словами астрономів, таке трапляється, коли надмасивне небесне тіло під час свого формування поглинає забагато речовини з міжзоряного середовища. Наразі відомо про ще два такі епізоди, але нинішній тип зіркового сплеску досі унікальний, запевняють науковці. Кімнату для романтичних побачень облаштували в одній із зал обласної книгозбірні Івано-Франківська. Приходять туди не лише почитати, але й влаштувати сюрприз для другої половинки. Моя колега Жанна Дучак теж там побувала. Володимир уважно перевіряє, чи бува нічого не забув. Музика, шампанські, свічки – усе це він приготував для дружини. Із Катою одружні 4 роки, а й досі влаштовують побачення. За нас. Я дуже люблю романтичні побачення. Мені дуже приємно, що ти здійснив мої маленькі мрії. Місце для побачення не зовсім звичне. Це один із залів обласної бібліотеки. Кімнату для романтичних зустрічей облаштували нещодавно. Ідея місцевої активістки Марти Сенів. Мета – заохотити молодь ходити в бібліотеку, читати книжки. Перші сходини тут провели на початку січня. Щоб більше молодь приходила читати в бібліотеку, для того, щоб побачити бібліотеку з іншої сторони. Тобто тут можна організовувати побачення, згадувати свої почуття, можливо, які вже чуть-чуть притихли. Враження дуже неймовірні, тому що це в першу чергу несподіванка. І несподіванка в тому, що це бібліотека. Приміщення бібліотеки традиційно ми схильні сприймати з читанням книг. А оскільки я люблю читати, і чоловік це підмітив, і в бібліотеці зробив, відтворив цю любов до поезії. Тут аура книг, тут все такі стіни дихають словом. Гаджети та телебачення майже виті. Існені життя українців книжки. За останній рік 60% краян взагалі художньої літератури не читали. Ні в електронному, ні в друкованому варіанті. І жодного разу не відвідали ні бібліотеки, ні книгарні. Такі результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Читання поліпшує пам'ять, поповнює словниковий запас, підсилює увагу та знижує стрес. Бібліотекарі кажуть, щоб іти в ногу з часом, погодилися втілити ідею з побаченнями серед книжкових полиць. Упевнені, читачів побільшає. Бібліотека повинна працювати для заохочення власне читача, тому що новітні технології, гаджети, комп'ютери, це все, воно, можна сказати, трошки відволікає молодь від книги. Найбільше відвідувачі організатори очікують на День закоханих і на 8 березня. Жан Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Сьогодні вночі буде закодовано сигнал телеканалів Інтермедіагруп. Кодування телеканалу – це закриття безплатного доступу до його трансляції на супутнику. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та OTT-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. А от якщо у вас супутникова тарілка, то потрібно придбати цифровий тюнер з маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. Далі укласти договір з офіційним супутниковим провайдером на вибір – Екстра ТІВІ або Віасат.
Тож не розлучаймося, обов'язково залишайтеся з Інтером. Я з вами прощаюся до завтра, а мої колеги готують свіжу порцію інформації на 17:40. Гарного вам дня!